Австралійсько-американська акторка Ніколь Кідман, яка нещодавно здійснила одну зі своїх мрій і всиновила дитину, схоже, збирається утілити в життя ще одну. Так, низка іноземних ЗМІ повідомляє про те, що зірка серіалу «Велика маленька брехня» збирається утретє стати мамою. За словами інсайдера, Кідман розповіла друзям, що вже декілька тижнів вагітна, причому за допомогою ЕКО у неї вийшло завагітніти з першого разу. У віці Ніколь завагітніти без будь-чиєї допомоги було б непросто, але, на щастя, їй не довелося проходити місяці і місяці спроб зробити ЕКО. Це справжнє диво, зізналися джерело. Також джерело повідомило інформацію, що вагітність акторки минає добре і токсикоз її не мучить.